Злива з градом та сильний вітер. Вихідними повінь у Сімферополі змивала перехожих, вимивала ґрунт, шматки асфальту і дерева. Лише впродовж суботи на кримську столицю впала місячна норма опадів. А Салгір із захаращеного болота перетворився на бурхливий потік. Перевірила негода і якість російського асфальту на проспекті Суворова. Очевидці кажуть, власниця автівки ледь встигла з неї вистрибнути. Мне было бы страшно после этого жить в таких домах. Протекло і литовище окупованого Сімферополя. Весь аэропорт заставлен тазиками, начиная от стоек регистрации, и все залы. Полностью везде вода стоит. Все мокрое, течет прям. На озера перетворилися коридори нещодавно відкритої лікарні Семашка. Виявляється, через технічний збій відімкнулися насоси, які відкачували воду з лікарні. Дістатись дому або власної автівки можна було хіба в гумових чоботах або огорнувшись пакетами. Хоч під товщою брудної води не видно тротуарів, деякі сміливці перетинали вулиці босоніж. На вулиці Ракетній Салгір полишив береги і підтопив приватний сектор. Тут під час повеней завжди утворюються корки з мулу, тому річка розливається на людські подвір'я, несучи заразом довколишні нечистоти. Весь городской мусор в наших дворах, все наши труды, огороды, сады, цветы, все на смарку. Мы сейчас отмыли дорожки вот с водой, полные люки воды. Все резервуары, которые есть, естественные, канализационные, водопроводные люки. У кого-то из людей выгребные ямы. Это все в наших дворах. Вода, говорится, вот по мешок, говорится, как мешок. Вода поднялась здесь, говорится, сантиметров на 30. В прошлый раз, говорится, нас затопило за полы, говорится, никакой компенсации, ничего, говорится, водоканал, говорится, отписки, все остальное. Сподівання на поповнення водосховищ також виявились марними. У відділі гідрології окупаційного Кримського гідрометцентру заявили, що суботні опади не позначились на кількості запасів. Ба більше, місцеві водосховища поповнюються дощами в гірських районах, а там не впало жодної краплі. Тому окупаційній владі півострова залишається лише підраховувати збитки. З таким кількістю води.